Висловлюється в РФ і активно поширює антиукраїнські матеріали. Служба безпеки задокументувала підривну діяльність буковинця. За даними слідства, уродженець міста Сторожинець ще у 2014 році виїхав до Російської Федерації. Після тимчасової окупації Криму та територій Донецької та Луганської областей зловмисник почав активну проросійську пропагандистську діяльність. Зокрема, він створив та адмініструє в забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» спільноти піхотинців Путіна і Буковина «Святая Русь». Там агітатор систематично публікував матеріали, в яких нав'язував думки про те, що, мовляв, в Україні живуть фашисти і бандерівці, яких потрібно знищувати фізично, а також розганяв інші наративи Кремля. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зловмисник активізував свою діяльність і систематично закликав до агресивної війни, знищення українців та держави Україна загалом. Поруч із тим, він возвеличував президента держави-агресора Путіна як збирача земель російських та виправдовував і підтримував його загарбницькі дії.